Українці звикли до дешевих ресурсів, тепер опинилися перед вибором – або економити, або платити в рази дорожче. Європейці давно обрали шлях економії. Ми споживаємо втричі більше, ніж та ж Польща. Ми знаємо, що якщо, наприклад, середньоєвропейський показник – це 90 ватт на метр по енергії, то в Україні цей показник близько 265. Теж, знову ж таки, тричі відставання. Тобто це значить що? Що Україна має споживати, і всі споживачі, втричі менше всіх видів енергії. Якщо ми будемо споживати втричі менше, відповідно, ми будемо і платити втричі менше. Як платити менше взимку, українці думають вже навесні, а виробники твердопаливних котлів фіксують збільшення попиту на свою продукцію. Люди готуються вже сьогодні до зими 2015-2016 року, а й в послідуючих місяцях по 200 котлів ми будемо нарощувати об'єми виробництва, і в вересні місяці ми повинні виготовляти вже 3 тисячі котлів. За березень місяць продано в нас в області 89 котлів, з них 72 на тверде паливо. Світлана Грінчук мешкає у приватному будинку. Раніше його обігрівала природним газом. Цієї зими встановила твердопаливний котел. Каже, економія у коштах відчутна, а після зростання ціни на газ і поготів. Раніше я платила за газ 700 гривень, а зараз за газ я плачу тільки 50 гривень. Ото що напалю плитку і все. Наприклад, твердопаливним котлом лучше тепліше, ніж газом. Газом то ще ходиш в діті, а як твердопаливним напалиш, то можна ходити, як то кажуть, і в шортах. Ну, тепло, в хаті жара. Відкриваєш або вікна, або двері, якщо палиш твердопаливним котлом. Виробники обіцяють, що за 3 роки твердопаливний котел повністю окупиться. Це за умови стабільної ціни на деревину. Ціна на дрова для населення, для інвалідів, для одиноких, вона сфіксована розпорядженням голови обласної державної адміністрації рентабельністю не більше 5%. В кожному лісгоспі вона різна, але вона сьогодні коливається від 160 до 190 гривень за кубометр. І вона практично не зростає. Зростають ціни сьогодні на технологічну деревину. Як відомо, Україна узгодила з МВФ підвищення тарифів на газ на 280%, на тепло – на 66%. Дорожчає і світло. А як свідчить світовий досвід, найбільш дієвий спосіб змусити населення економити енергоносії – це підвищити ціну на них.